Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця. Ракети, бомби та артилерія. Росіяни використовують усе, що можуть по Кураховому на Донеччині. Подекуди ворог наблизився на 2 кілометри і намагається взяти місто в кліщі. Втім, на заваді агресору стоять українські захисники. Бойові будні героїв бачив наш воєнкор Станіслав Кухарчук. Агресор – Росія, поплічник – Північна Корея, а зброя – які саме компоненти знайшли українські експерти у збитій північно-корейській ракеті? І чому, поки українців убивають, хтось у цивілізованому світі спокійно робить просто бізнес? Чи можуть остаточно примиритися Україна та Польща? Чи завжди спільна історія є каменем спотикання? І кому саме вигідно, щоб вона ним стала? Ексклюзивне інтерв'ю з українськими та польськими науковцями стосовно Волинської трагедії. Дивіться у випуску. Свято-Михайлівський кафедральний собор у Черкасах перейшов до Православної церкви України. Але чи перейшли прихожани? Як саме відбувся перехід і хто саме став винуватцем сутичок на території храму, розкаже наш черкаський корпункт. Двадцята в Україні. Час підбити головні підсумки четверга, 17 жовтня. В ефірі єдині головне від інформаційної служби «Інтеру» у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Президент України сьогодні у Брюсселі. Володимир Зеленський взяв участь у саміті лідерів ЄС, де презентував план перемоги. Цю українську стратегію, спрямовану на завершення війни, президент обговорював і на двосторонніх зустрічах, і під час переговорів з генеральним секретарем НАТО. Ну і буквально кілька хвилин тому завершився спільний брифінг Володимира Зеленського та Марка Рютте про те, як партнери сприйняли план перемоги, на яку допомогу та підтримку ми можемо розраховувати. Уже за кілька хвилин розпитаємо у нашого кореспондента Ірини Іванової, яка весь день стежила за перемовинами української делегації. Ну а поки що до подій на фронті. Росіяни рвуться до Курахового на Донеччині. Місцями вже підійшли на відстань 2 кілометрів. Усі під'їзні дороги до Курахового ворог контролює FPV-дронами. Ситуація критична, але один із флангів оборони міста тримають бійці легендарної 79-ї Таврійської бригади десантно-штурмових військ. Підрозділ не дозволяє окупантам узяти місто в кліщі. Зараз цим мужнім воїнам потрібна наша з вами допомога. Десантники гостро потребують дронів, тож команда подробиць оголошує збір. Його реквізити далі у репортажі з пекельного напрямку. Так ось це була Курахівська лікарня. Як бачите, що росіяни зараз з нею роблять, просто тупо на наших очах добивають. Світанок, Курахівський напрямок. Зміна десантників 79-ї Таврійської бригади поспішає на позиції. На вулиці Летлесірії це найкращий час для переміщень. Ворожих дронів у небі не так багато, тому є шанс пройти непоміченим. Щойно трохи розвиднялось, від дронів на передовій просто дзичить у вухах. Моніторять кожен метр фронтової смуги. Аеророзвідники 79-ї бригади та суміжних підрозділів ані на хвилину не випускають з рук пульти управління. На цій ділянці росіяни щодня штурмують нашу оборону. Спостерігаю, в окопі біжить до бетонки. Їхня задача – подойти до определеної спешки, потім чи заштурмувати, там, чи зайняти позицію. Сидіть, ждать. От вони накопичуються, дійшли, накопичуються, а потім штурмують. Опа, красиво, прям по ньому.
Та з дронами в наших вояків біда. Їх постійно бракує. Кожного дня хлопці втрачають 1-2 пташки, а з погіршенням погодних умов таких випадків дедалі більше. Із основних, якщо взяти, це робота РЕП. Робота стрілковим вже почалась, тому що сильно близько вони підтягнулись. І погодні умови. Тумани, дощі. Ми виявляємо і робимо так, щоб противник просто-напросто не дійшов до наших позицій. Натомість в росіян із цим, схоже, проблем немає. Їхні БПЛА постійно висять над нашими позиціями. Розвідують, вражають та коригують. Над нами, десь в нашому районі, висить розвідувальний дрон російський «Зала». І, скоріш за все, судячи з інтенсивності артилерії, він коригує вогонь по наших позиціях. На прийомі. Активізація російської артилерії зазвичай передвісник чергового штурму, тому до роботи в наших окопах стають всі. Постріл! Заряд 4. Плюс. Постріл! Все буде добре. Ні, то вони бігають. А це вони розбігаються. Це Коля в нас як стріляє, то вони зразу розбігаються. Так, розрахунок важкого міномету 79-ї бригади працює по рухомій цілі. Через кожен постріл хлопці швидко змінюють приціл, аби встигнути уразити противника. Більш за все, якусь техніку супроводжує. Готов. Четвертий, да? Постріл! І так кілька разів на день. Віталій зізнається, на передовій важко всім. Але він із побратимами чітко розуміє, за що і, головне, за кого воює. 8 жовтня було 13 років, як річниця в мене була. Да. Я дітей маю, дочку старшу 12 років і синові 8. Якщо б не було варти, то я б тут би не був. Я думаю, що варти. Якщо цього не робити, то ворог буде йти далі і далі. Ось так виглядає все, куди росіяни приходять. Таврійські десантники зараз тримають один із флангів оборони міста Курахове. Для нас і для них воно має стратегічне значення. З Курахового для ворога відкривається пряма дорога на Запоріжжя. Тому росіяни чимдуж рвуться до нього. І вже вогнем контролюють всі під'їзні шляхи. Саме місто засипають бомбами та ракетами. Ще 2 місяці тому в Кураховому працювали магазини, кав'ярні та жили люди. Зараз росіяни вже за 2 кілометри від житлової забудови. Після того, як по місту активно почала працювати ворожа артилерія, більшість жителів були змушені евакуюватись. Так, ось це була Курахівська лікарня. Бачите, що росіяни зараз з нею роблять. Просто тупо на наших очах добивають. Так методично росіяни перетворюють Курахове на суцільну руїну. У лоб ворог місто не штурмує, а намагається так само, як і колись Авдіївку, обійти з флангів. Вони обходять великі населені пункти і просто беруть їх в таке стратегічне оточення. Головна мета – це взагалі Донецька область, і вони просто просуваються на тих напрямках, де в них є можливість просуватися. Тобто це не тільки Курахове, це там Селідове, це Покровськ, це Мирноград. Саме від оборони Курахового та Покровська зараз залежить весь перебіг боїв за Донеччину. І наші захисники це чудово розуміють. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Понад півмільйона гривень вдалося зібрати на потреби 79-ї Таврійської десантно-штурмової бригади команді «Подробиць». Спільно з черкаськими волонтерами і головні герої цього збору – саме ви, наші глядачі. Донати маленькі, великі стікалися з усієї країни. Люди жертвували 20, 50, 100, 200 гривень. І завдяки такій активності нам удалося зібрати таку значну суму. Усі до копійки гроші були витрачено на придбання дронів, автомобіля та генератора. Тож долучайтеся, будь ласка, до наших зборів. Реквізити зараз бачите на екрані. Друзі, ви, як завжди, неймовірні. Неймовірні тому, що ви допомагаєте Збройним силам боронити нашу спільну країну. Ось зараз, під час збору команди «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами, ви задонатили стільки грошей, що ми змогли придбати хлопцям 10 от таких FPV-дронів. Ще 10, зараз ми 10 передаємо, ще 10 в дорозі. Ось скоро будуть у хлопців в 3-му батальйоні 79-ї бригади. От такий генератор, дрон-розвідник і, власне, оцей автомобіль. Позашляховик, ми на нього збирали місяць, нарешті зібрали, машинку відремонтували і зараз теж передаємо хлопцям на пекельний курахівський напрямок. Друзі, дякую вам величезно за цю фінансову підтримку. Кожна ваша копійка іде на підтримку Збройних сил і безпосередньо 79-ї бригади. Да, дякую вам всім за підтримку. Напрямок у нас дійсно складний, тому стараємося виконувати свої завдання на максимум. І тільки з вашою допомогою ми будемо їх виконувати ще ефективніше. Дякую вам за підтримку. Слава Україні, слава ДШВ. Героям слава. СБУ викрило зрадника в одній з бригад Збройних сил України, що воює на Донеччині. Він спрямовував ворожий вогонь по своїй же бригаді. Утім, такі коригувальники працюють здебільшого в тилу. Доброзичливий сусід, усміхнений перехожий, цілком може бути завербований ФСБ. Так кажуть у Службі безпеки України. Тож, чому громадяни стають російськими агентами і які методи тиску застосовують російські спецслужби, аби здобути собі нових крутів, з'ясував Михайло Манелюк. Росіяни б'ють ракетами та дронами по українських енергооб'єктах, складах з боєприпасами, важкій техніці та місцях базування українських військовиків. Аби завдати влучних ударів, РФ застосовує розвідувальні безпілотники і нерідко їм у цьому допомагають коригувальники ворожого вогню. Вони можуть знаходитись, давати координати, там розміщувати відповідні там маяки для того, аби більш точно влучали рашистські ракети в ці об'єкти. І таким чином вони коригують вогонь. Або знаходяться там в певному місці, і коли відбуваються відповідні обстріли, вони в режимі онлайн повідомляють ворогам про те, куди треба стріляти. Коригувальники живуть серед нас, і ми можемо навіть не підозрювати, що людина, яку знаєш, здатна на зраду. Це можуть бути правоохоронці, науковці, лікарі, навіть самі військовики, які мали би знищувати ворога, натомість допомагають йому знищувати своїх побратимів. Днями СБУ затримала військовослужбовця, який під час боїв за часів ЯР наводив російську артилерію на свою ж бригаду. 22-річного оператора дронів торік завербувало ФСБ. Зрадник зливав позиції українських дронярів, які заважали прориву військ РФ точасового Яру. Окрім цього, агент намагався передати російським спецслужбам координати інших підрозділів ЗСУ в районі міста. Впливати на людину одну якусь, просто її витягнути з натовпу соціального. І натиснути на неї – це взагалі ніяких проблем не становить. Загалом в Службі безпеки виділяють три причини, чому громадяни співпрацюють з ворожою агентурою. Перша – це ідеологічна. Тобто, коли фігуранти підтримують ідею про русський мір і підтримують окупантів. Друга категорія – це ті, хто працює на ворога за гроші або за обіцяні посади. Ну і третя категорія – це громадяни, яких ворог схиляє до співпраці шантажем і погрозами. Ось цей зрадник жодних грошей у ворога не просив. Каже, у його жилах тече російська кров. Зачем передавав? Деньги? І що ж тут? Ні, не деньги. Ідея. Ідея яка? Я русський.
Запорізький – один із чотирьох членів агентурної мережі російського ГРУ, яку торік контррозвідка Служби безпеки знешкодила на Миколаївщині. Двоє представників угруповання працювали на оборонному підприємстві, де ремонтували техніку Збройних сил України. За що задержали? За шпіонаж. Шпіонаж в пользу кого? В пользу Росії. Що передавали? Дані о заводі. Какого? Кроме завода. Ну, дані о тому, що відбувається в місті. Викрити коригувальників буває досить просто. Вони постійно крутяться навколо стратегічних об'єктів та щось фотографують, тож їх часто ловлять на гарячому. Але постає питання, як російським спецслужбам вдається завербувати людину? Зазвичай це відбувається за допомогою соціальних мереж. Вони знаходять якісь групи, чи знаходять неблагонадійних осіб, через знайомих, пропонують їм досить невеличкі кошти, аби ті допомагали російським окупантам слідкувати за стратегічними об'єктами, наводити туди ракети. Звісно ж, гроші для зрадників мають велике значення, і їм байдуже, що це гроші зароблені на крові, адже за кожним повідомленням, кожним фото, яке отримують кремлівські спецслужби від українських спільників, стоїть зруйнована школа чи дитсадок, лікарня чи житловий будинок, а головне – загиблі чи поранені люди. Днями Служба безпеки затримала двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь, зокрема у Полтавській та Сумській областях. Фігуранти встановлювали приховані відеокамери поблизу потенційних цілей, завдяки чому окупанти в онлайн-режимі відстежували наслідки прильотів, а також коригували повторні вогневі атаки. Спочатку агенти знаходили потрібні об'єкти, а потім встановлювали і замасковували навпроти них мобільні телефони, що здійснювали онлайн-трансляції. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори. Контррозвідка СБУ поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкту. Винагорода, яку російські спецслужби обіцяють коригувальнику або зраднику за передачу даних, залежить від важливості цієї інформації, це по-перше, і сума може варіюватися від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Але це ще не означає, що винагорода буде виплачена. Вони так виконують завдання агентури, після чого хочуть отримати кошти, але кошти їм не приходять або, скажімо так, не в тій сумі, які їм обіцяли. Так залякують, кажуть, що здамо поліцію, здамо СБУ, роби навіть далі те, що нам потрібно, але навіть безкоштовно. І вони роблять далі ці всі злочинні дії вже без грошей, але під примусом. Без грошей і без свободи за коригування ворожого вогню закон передбачає позбавлення волі. Усе залежить від наслідків злочину. Можна загриміти до в'язниці навіть пожиттєво. Несанкціоноване поширення інформації про Збройні Сили України, залежно від обставин злочину, карається позбавленням волі від 3 до 12 років. При цьому відповідальність за державну зраду була значно посилена. Якщо раніше максимальний термін ув'язнення за цей злочин складав 15 років, то зараз мова йде про державну зраду в умовах воєнного стану, і це вже довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Упродовж повномасштабної війни Служба безпеки України чи не щодня викриває і затримує зловмисників, які допомагають ворогу. Результати роботи вражають. За майже 3 роки Служба безпеки відкрила понад 3 тисячі кримінальних проваджень щодо державної зради. Понад 3 тисячі громадян отримали підозру, ще майже 600 засуджено. В СБУ наголошують, людина, на яку виходять російські спецслужби, має чітко усвідомлювати, що рано чи пізно інформація про співпрацю з ворогом випливе і зрадника буде покарано. Михайло Минилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Ну а далі повертаємося до головної політичної події. План перемоги сьогодні змогли оцінити наші європейські партнери. Його презентував у Брюсселі Володимир Зеленський. Нагадаємо, з яких тез він складається. У плані перемоги 5 основних пунктів і 3 таємні додатки. Перший – геополітичний пункт, другий, третій – військовий, четвертий – економічний, п'ятий – безпековий. Це відкриті пункти. Першим кроком до перемоги має стати запрошення України до НАТО. Другий і третій, які стосуються військової сфери, включають зміцнення української оборони та пакет комплексного неядерного стримування. Водночас четвертий аспект, економічний, передбачає укладення угоди з українськими партнерами щодо захисту критичних ресурсів, які має Україна. Це, зокрема, уран, літій, графіт і титан.
За словами Володимира Зеленського, перші 4 пункти покликані завершити війну. Натомість 5-й безпековий пропонує заміщення військових контингентів США у Європі українськими військовослужбовцями. За погодження союзників, звісно. Цей пункт, згідно з планом перемоги, повинен гарантувати безпеку після закінчення війни. І цю нашу стратегію Володимир Зеленський презентував, як ми вже сказали, у Брюсселі на саміті лідерів ЄС під час зустрічі з генеральним секретарем Альянсу НАТО Марком Рютте. Як відреагували лідери Євросоюзу на представлений план, розкаже Ірина Іванова. Вона впродовж дня відстежувала візит президента, зараз з нами на зв'язку зі штаб-квартири НАТО. Ірино, вітаю другий раз за вечір. То які підсумки сьогоднішнього візиту можемо вже підбити? Так, вітаю, Олексію. Справді, буквально півгодини тому завершилася прес-конференція президента Володимира Зеленського з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. І в ці хвилини голова нашої держави бере участь у засіданні Ради Україна-НАТО. Вона проходить на рівні міністрів оборони, а Україну представляє також Рустем Умєров. Тут, у штаб-квартирі НАТО та в євроінституціях, голова держави обговорював план перемоги для України. І перший його пункт – це невідкладне запрошення нашої держави до НАТО. За словами президента, Україна на це заслуговує. Україна дійсно заслуговує стати 33-м членом НАТО одного дня. І ми зробимо все, щоб забезпечити, аби це сталося. Ось чому перший пункт в плані перемоги – це запрошення до НАТО. Українці продемонстрували, що ми здатні захистити спільні європейські цінності. І ми стоїмо проти Росії, найбільшій загрозі Європи та світові. У понеділок я відвідав нове командування НАТО у Візбадені, яке координуватиме безпекову допомогу і тренування для України. Персонал цього командування вже наполегливо працює над тим, щоб ми забезпечували Україні те, щоб ви могли перемогти. Для цього також важливо, щоб ми надалі надавали військову допомогу. НАТО працює з Україною, дедалі більше наближаючи вас до Альянсу. На саміті лідерів ЄС президент Зеленський розповів про підготовку України до наступного саміту миру. Втілення плану перемоги, який продемонстрував сьогодні президент, суттєво посилило позиції України на цій зустрічі, сказав президент. За його словами, якщо Україна разом з західними партнерами почне втілювати план перемоги вже зараз, то зможе закінчити війну не пізніше наступного року. На думку президента Литви Гітанаса Наусети, реалізація цього плану залежить від бажання західних країн втілювати свої обіцянки, адже нічого нового у цьому плані він не бачить. Таку ж позицію озвучив і голова Євроради. Дуже важливо, що Україна має чітку позицію щодо того, що їй потрібно. А з нашого боку, як партнерів, ми маємо бути послідовними. І слова – це добре, але цього недостатньо. Необхідно ось що – більше військового обладнання, більше технологій, щоб Україна могла захищати себе від цього жахливого та явного порушення міжнародного права. Ну і проти українського плану перемоги Угорщина. Віктор Орбан на своїй сторінці у мережі X назвав лякаючими озвучені пункти. Також угорський лідер досі блокує військову допомогу для України. Більше року ЄС не може вивільнити понад 6 мільярдів євро допомоги, щоб компенсувати європейським країнам зброю, яку вони купують для України. Також через позицію Угорщини ЄС не може змінити схему продовження санкцій проти Росії. США наполягають, що це має бути період на щонайменше 36 місяців замість наявних нині 6. Ну і президент України просить європейських лідерів все-таки ухвалити це рішення. Ваше політичне рішення щодо 35 мільярдів євро для України в рамках резолюції G7 про 50 мільярдів доларів із російських активів надзвичайно важливе і потрібне якнайшвидше. Росія повинна заплатити і нести відповідальність за ті руйнування, які вона спричинила. Також президент Зеленський розповів, що Північна Корея готується відправити в Україну своїх військових. Йдеться про контингент у 10 тисяч бійців, які воюватимуть на боці Росії. За інформацією української розвідки, як сказав голова держави, північнокорейські офіцери вже перебувають на тимчасово окупованій території України і тренуються з офіцерами окупаційної армії. Росія розраховує на таке посилення, бо не встигає з мобілізацією, сповістив президент Зеленський. Такі новини маємо станом на зараз. Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже дякую тобі. Це наша колега Ірина Іванова наживо з Брюсселю, де сьогодні президент Зеленський презентував нашим європейським партнерам план перемоги України. Дякую. Ну а північно-корейські солдати як гарматне м'ясо для Росії. Українська розвідка говорить про кілька тисяч вояків КНДР, які зараз тренуються на далекому сході РФ. Ну і цілком імовірно, що вже незабаром вони посилять штурмову піхоту сил агресорки. Наскільки велика загроза надходженні ешелонів північно-корейських солдатів і яку ціну за таку допомогу доведеться заплатити російському диктатору, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Про можливість відправки північно-корейських вояків до РФ західні військові експерти заговорили ще рік тому, коли лідера КНДР приймали в Росії з тижневим візитом. Уже тоді стало зрозуміло, що головною темою перемовин диктаторів буде постачання північно-корейських боєприпасів, ракет та зброї до РФ. Цілком логічно було припустити, що відправлять і супровідників зброї, військових інженерів та техніків. Цю думку закріпила угода між КНДР та Росією про всеосяжне стратегічне партнерство. Диктатори підписали її у червні, коли Путін поїхав до Пхеньяна з візитом у відповідь. Хоча текст документа не оприлюднили, там йдеться про взаємну допомогу в разі агресії проти однієї з країн. А отже, цілком може означати передачу не лише зброї, а й солдатів. Армія в КНДР – одна із найчисельніших у світі. Складається із понад мільйона кадрових вояків. Виробничі потужності КНДР збудовані на старій радянській системі, але очевидно, що за минулі роки вони внесли певні зміни. Тож, ймовірно, що з великою кількістю боєприпасів вони направили би інженерів. Це стосується насамперед балістичних ракет. Неодноразово африканські режими і деякі азійські режими використовували північних корейців для будівництва бункерів різноманітних комунікаційно-фортифікаційних споруд. Це недорого, це достатньо швидко і якісно. Друге – це інженерно-ремонтні підрозділи, тобто ремонт техніки, особливо якщо ця техніка не передбачає якусь електроніку. Механічні ремонти корейці – одні з найкращих в Азії фахівців. Тобто люди, які вмудрилися з зіла зробити машину на дровах, яка їздить. Присутність північно-корейських військовиків на фронті українська розвідка підтвердила кільком західним виданням. Бо ракетним ударом ЗСУ ліквідувала шістьох офіцерів КНДР поблизу Донецька. Ще троє поранені. Але що завадить Пхеньяну під виглядом інженерів, медиків та чи навіть простих робочих відправити до РФ і ешелони солдатів? Із посиланням на українську розвідку The Washington Post видала матеріал про підготовку кількох тисяч солдатів із КНДР на далекому сході РФ. Про ймовірність залучення північнокорейців у боях заявили і в Міноборони Південної Кореї. Хоча ідеологічно та суто логістично це було б доволі непростим завданням. Уряд Північної Кореї намагається унеможливити доступ молоді до інформації про зовнішній світ. А у війську багато молодих людей. Штраф загрожує навіть за те, що вони слухають південно-корейську музику чи дивляться відео. Бо так вони можуть хоча б зазирнути в альтернативне суспільство, де їм не потрібно жити в таких жахливих економічних умовах. Ризик цього зростає, якщо молодь відправлять ближче до Європи, а не триматимуть в далекосхідних регіонах Росії. КНДР – одна із найбідніших країн світу. І саме тому залежна від будь-якої зовнішньої допомоги. Тож Москва може легко знайти аргументи, щоб переконати Пхеньян таки відправити солдатів, попри усі застереження. Під різноманітними міжнародними санкціями Північна Корея перебуває ще з 50-х років. А отже, немає доступу до новітніх розробок. Їй дуже потрібні ядерні, супутникові та балістичні технології. Але так само необхідні їжа та пальне з РФ. Уся країна страждає від дефіциту електрики, належної проточної води. В країні немає власної нафти, вона змушена її імпортувати. А нафта потрібна для кожного сектора економіки, чи то сільське господарство, чи будь-яка інша промисловість. В обмін на боєприпаси Росія шле величезні партії продовольства, бо вже видно, що ціни на харчі в Північній Кореї стають дещо стабільнішими всередині країни. Утім, навряд чи Пхеньян віддасть живу
силу задешево, чудово розуміючи, наскільки вона потрібна окупаційному війську. За добу на війні в Україні РФ втрачає близько 1000 солдатів вбитими та пораненими. І наразі не здатна поповнювати свої лави у такому самому темпі. Це має дуже дорого коштувати для Путіна у вигляді участі росіян в ядерній програмі, розробку ядерної військової програми. Це питання міжконтинентальних балістичних ракет, це питання субмарин, тому що провалені дві програми у Північній Кореї – це створення власних літаків і вертольотів і проблеми з субмаринами. Мрія Кім Чен Іна – це ядерна субмарина, яка може в режимі стелс доплити до Сан-Франциско. І космічна програма. Тобто це ціна, яку Путін має заплатити. У військових аналітиків немає сумнівів, що північнокорейцям важливо перейняти досвід реальної війни і протестувати власну техніку та боєприпаси в бою. Адже це дасть змогу підкоригувати виробництво та ще краще підготуватися до можливої війни з Південною Кореєю. З іншого боку, відправка військ КНДР до Росії може стати іще одним поштовхом для Південної Кореї почати допомагати Україні зброєю. Вона має одну із найпотужніших оборонних індустрій світу з великими обсягами виробництва боєприпасів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. Повертаємося в Україну. Корупційний скандал навколо голови Хмельницької МСЕК набирає обертів. У ЗМІ напередодні з'явилася інформація, що 50 регіональних прокурорів оформили собі інвалідність і нібито покривали незаконні схеми, пов'язані зі скандальним МСЕК та пенсійним фондом. Генпрокурор Андрій Костян розпорядився негайно провести службове розслідування, і комісія вже почала це робити. І ось новина. Буквально годину тому стало відомо, що Хмельницький обласний прокурор Олексій Олійник звільнився за власним бажанням після інформації про службове розслідування. Ну, а тим часом серед лікарів області тривають затримання. Медика підстанції екстреної допомоги та голову ВЛК районної ТЦК Волочиська підозрюють в отриманні неправомірної винагороди за призначення інвалідності. Медпрацівників уже відсторонили від роботи і обрали запобіжні заходи. Усі подробиці далі в сюжеті. Чергові фото іноземної валюти, вилученої у медиків, дотичних до призначення інвалідності на Волочищині. Майже 8 мільйонів гривень готівкою. Заступниця голови військово-лікарської комісії налагодила функціонування злочинної схеми за участю лікаря підстанції екстреної медичної допомоги. Фігуранти допомагали чоловікам мобілізаційного віку отримати групу інвалідності. У спільників вилучили 182 тисячі доларів та 6,5 тисяч євро. Після резонансної справи голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи в області тривають перевірки усіх 11 регіональних МСЕК. Дав доручення в найкоротші терміни провести перевірки усіх МСЕКів в області. Крім того, долучив до команди своїх радників одного з ветеранів, який триматиме на контролі питання встановлення інвалідності нашим ветеранам. Штат укомплектований з рівень фахової підготовки, взаємодія МСЕКів з ЛКК, як налагоджена співпраця. На період досудового розслідування підозрюваних відсторонили від виконання обов'язків медик швидкої у СІЗО із можливістю застави 484 тисячі, а екс-голові ВЛК суд призначив цілодобовий домашній арешт без застави. Чи вважаєте ви себе винним? Правоохоронці зафіксували вимагання отримання медиками хабарів, зокрема від пацієнтів із важкими хворобами та військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися уникнути мобілізації. Правоохоронці задокументували одержання фігурантами понад 150 тисяч гривень неправомірної вигоди. Також вилучили чорнові записи з прізвищами клієнтів, діагнозами, сумами грошових коштів, документи медичного характеру тощо. Ті, хто хоча б раз проходив МСЕК, переконані, зупинити корупцію у медицині можуть правоохоронці, судді та й самі українці. Не буде судових рішень, нічого не зміниться. І новий керівник МСЕКу вони продовжують брати, тому що є люди, які відкрито про це пропонують навіть зараз.
Галина Степанівна дістала інвалідність на виробництві. Із 2011 року постійно відстоює свої права на безплатне лікування та пільги. Якщо ми цього не зробимо, то ми навряд ли зможемо побідити. У нас просто війни, ці діти погибають, а після війни ми між собою, так, дівчинко, ми ж тоді будемо між собою, будемо в себе шукати, хто наші ж теж такі. Я думаю, цей раз покарають, тому що общество, інтернет, це вже тут вже не закриють, розумієте? Якщо вину підозрюваних буде доведено у суді, фігурантам світить до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини. Нещодавно народні депутати ухвалили у першому читанні документ, норми якого на перший погляд здавалися лояльними до хабарників. Це так званий законопроєкт про угоду зі слідством. Його автори, зокрема, пропонують, корупціонери можуть послабити собі покарання і навіть отримати свободу за деяких умов. Але за яких саме? Чому і юристи, і антикорупційні структури вважають цей документ проривним, сучасним та проєвропейським? Тонкощі української та міжнародної юриспруденції вивчав Євген Лесной. Працює НАБУ! Інституції боротьби з корупцією постійно фіксують кримінальні провадження щодо хабарників, а розгляд кожного, до речі, потребує тривалого часу і чималих грошей від держави. В серпні розгляд складної корупційної справи триває понад 5 років. І це не з вини слідчого чи прокурора. Очевидно, що це дуже довго і дуже дорого. І не завжди сприяє справедливому притягненню до відповідальності відповідних осіб, справедливому покаранню. Скільки процесуальних можливостей і ресурсів витрачаються для доказування того чи іншого кримінального правопорушення? От кожен з глядачів може зайти на сайт Вищого антикорупційного суду і подивитися список призначених справ. Законопроєкт, який ухвалено у першому читанні, має не лише розвантажити роботу НАБУ, САП та Вищого антикорупційного суду, а й підштовхнути здирників до визнання провини. То суспільство буде бачити, що правопорушники визнають себе винуватими, правоохоронні органи укладають з ними угоду, угода затверджується судом, вони сплачують досить великі значні штрафи, і сам факт укладання такої угоди з одного боку буде виконувати функцію превенції, з іншого боку буде економити державні кошти, а зараз це важливо. Цей інструмент потрібен просто правоохоронним органам, і насправді у дуже багатьох державах, цивілізованих державах, цивілізованих правоохоронних органів такий інструмент є. Простіше кажучи, якщо затриманий на хабарі піде на 100% співпрацю зі слідством та викриє своїх спільників, тих, хто брав участь в корупційній схемі, зможе пом'якшити покарання або й уникнути в'язниці загалом. Інструмент угод – це не про те, щоб уникнути покарання. І інструмент угоди, він можливий тільки в тому разі, якщо на нього погоджується прокурор, якщо його погоджує, наприклад, для корупційних злочинів, які розслідує НАБУ і САП, якщо його погоджує керівник САП, і якщо таку угоду приймає суд. Це вже була друга спроба ухвалити законопроект, що має відповідати вимогам міжнародних партнерів. У попередньому законі були такі положення, де все ж таки людина могла сплатити штраф державі і не викривати будь-якого злочинства. Цей законопроект майже повністю влаштовує всіх учасників протидії корупції в Україні. Новий законопроект дасть можливість запропонувати виконавцю злочину, призначити йому менший строк ув'язнення в обмін на показання, які він дасть. І таким чином відчутно більша кількість осіб, які є організаторами, вони не зможуть уникнути справедливого покарання. Ще один аспект, чому важливий цей законопроект, він передбачає можливість призначення додаткового покарання у вигляді штрафу та конфіскації майна. Цей інструмент надасть змогу вивільнити ресурси органу досудового розслідування, спрямувати їх на розслідування інших кримінальних правопорушень, інших кримінальних проваджень про актуальні корупційні злочини. При цьому слід зазначити, що держава економитиме навіть кошти платників податків, оскільки вони не витрачатимуться на кількарічну тривалу процедуру розслідування, судового розгляду.
Адвокати вважають, закон про угоди зі слідством щодо корупціонерів зробить українське законодавство сучаснішим, бо така угода – світова практика. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки більшість судових вироків, які виносяться судами усіх рівнів, виносяться саме на підставі укладення угод про визнання винуватості. Це і економить процес, і дає людям змогу, визнавши свою провину та відшкодувавши збитки, отримати менше покарання. Натомість юристи зауважують, розміри штрафу, які мають стягнути з корупціонера винуватця, невеликі. Наприклад, 20 мільйонів гривень була найнижча межа штрафу щодо вчинення тяжкого злочину. А в нашому випадку, в новому законопроекті, це всього лише 2 мільйони 40 тисяч гривень. Порівняно з 6 мільйонами доларів, а саме стільки знайшли у затриманої голови Хмельницької МСЕК. Це, як то кажуть, смішні гроші. Утім, автори законопроекту вважають, до другого читання всі зауваження врахують. Це питання, що остається дискусійним. У тому числі, звісно, от такі от випадки стануть таким негарним прикладом, але підштовхнуть народних депутатів про збільшення цієї верхньої межі штрафів. Ухвалення цього закону не лише наближає наше законодавство до європейського, а й надає нам змогу отримати чималі кошти. Іван Лесной, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, єдині новини. Ну і далі знову до міжнародних подій. Курс на Берлін. Вже менш ніж за 3 години літак президента Байдена приземлиться у німецькій столиці. Ми стежимо за цим європейським візитом, адже він багато в чому торкатиметься української тематики. Це саме та розмова, яку відклали через ураган у Флориді, і відбудеться вона не замість Рамштайну, а у рамках підготовки до нього. Усі деталі обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю ще раз. Що за зміни у розкладі президента, які можуть виникнути в останню мить? Льош, ну, інтрига в тому, що цей візит з самого початку планувався як одноденний, тобто буквально за кілька годин літак президента Байдена має приземлитися у Берліні, ну а далі просто в п'ятницю мали бути берлінські зустрічі, ввечері за місцевим часом виліт, і в п'ятницю вже через різницю в часі президентський літак мав встигнути повернутися до Вашингтона. Але зараз розглядається і варіант подовжити перебування Байдена у Європі, подовжити ще на суботу. Ну і варіанти, чим зайняти цей день, цей додатковий час, теж можуть бути різні. Точно можемо бути впевнені, що це буде зайнято обговоренням української тематики, адже це одна з головних тем для Байдена на ці переговори. Ну і звучали навіть обережні припущення, говорили тут у Вашингтоні, а чому б, наприклад, не зробити під фінал своєї кар'єри символічний крок, чому б не відвідати Україну, чи, наприклад, ну хоча б якусь прикордонну частину України з боку Польщі. Тут є багато але, тут є багато заперечень, зокрема, і тому що Secret Service, американська служба охорони, яка охороняє перших осіб, не може гарантувати безпеку, адже триває війна. Ну тому в будь-якому разі програму скоріш за все одно коригуватимуть, як саме, яким саме чином, наскільки надовго, ну просто побачимо, небагато вже лишилося. Що точно відомо? Точно відомо, що у Байдена, це підтверджує Білий Дім, заплановані вже переговори з німецькими урядовцями, з президентом і з канцлером. Ну і так само CNN з посиланням на свої джерела підтверджує, що буде засідання четвірки у Берліні: Байден, Шольц, Макрон і Стармер, щоб обговорити допомогу Україні. Напередодні один з ключових чиновників Радбезу США, який відповідає якраз за Україну, за правилами ми маємо саме так посилатися, не називати прізвище, провів телефонний брифінг, на який я теж отримав запрошення. На цьому брифінгу анонсували багато з того, що відбудеться у Берліні. Ну і, зокрема, підтвердили, що, по-перше, засідання четвірки – це ніяк не замість Рамштайну, а засідання групи допомоги Україні, рамштайнської групи, все одно відбудеться, буде воно на рівні глав держав, тобто Байдену все одно ще раз за місяць доведеться поїхати до Німеччини, буде це в листопаді після виборів, дату ще не визначили, точно дату ще узгоджують, оскільки багато учасників. По-друге, підтверджує Білий Дім, що Штати в рамках сімки координуватимуть надання допомоги Україні за рахунок заморожених російських коштів. Пам'ятаєте, це те, про що так довго говорили. Ну і поки все на стадії переговорів, але йде
йдеться про кредит на 50 мільярдів доларів. Попередньо 39 мільярдів мають надати європейські партнери, решту Сполучені Штати. І в будь-якому разі формально це позика, але повертати ці гроші Україні не прийдеться, тому що хочуть їх погасити за рахунок заморожених кремлівських мільярдів, заморожених на Заході. Ну і підтверджує американська адміністрація, що хотіли би, дуже хотіли би, це, знаєте, таке їхнє завдання, щоб ці гроші Україна отримала ще до кінця цього року. Тобто, по великому рахунку, до кінця президентських повноважень Байдена, ну, зрозуміло, вони до 20 січня, але там буде і Різдво, і Новий рік, і підготовка інаугурації нового президента, але до цієї межі, до цього дедлайну, адміністрація хотіла би повністю закрити кілька питань, і збройове, і питання фінансування для України. Щодо зброї і боєприпасів, під час телефонної розмови із Зеленським напередодні Байден повідомив про виділення чергового пакету мілітарної допомоги майже півмільярда, ну, 425 мільйонів, і на цю суму з американських військових складів, тобто не чекаючи виробника, виділять для України і джавеліни, і боєприпаси для систем ППО, ну і таким чином задовольнять український збройовий запит. Колеги, студія. Дмитрий має ще одне запитання. Частиною плану перемоги, який озвучив Зеленський, є, зокрема, вступ або запрошення для початку України до НАТО. А от як такі перспективи щодо членства в Альянсі, ну і взагалі сам план, як його коментують у Вашингтоні? Льош, я спеціально, щоб про це сказати, знайшов ось тут цитати, бо про вчора напередодні про це говорив високопосадовець Білого Дому. Каже, що кожен пункт плану окремо розглядається американською адміністрацією. Щодо НАТО, наразі немає консенсусу, але ми на етапі, коли є тактика, щоб заохочувати партнерів підтримати цей шлях. І ще важливо, що план перемоги, план Зеленського у Вашингтоні бачить як набір і короткострокових, тобто те, що робити тут і зараз, і довгострокових елементів. Це, зокрема, стосується НАТО. Але головне, що сказали, що за їхніми даними, ну і Байден про це скаже зараз у Берліні, він хоче, щоб Україна перемогла. І Захід повинен надати їй можливості, які для цього необхідні. Колеги. Дмитре, дуже дякую тобі. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах, був на зв'язку. Дякую. Дякую. Побачимось. Євроінтеграція України буде одним із пріоритетів Польщі під час її головування у Євросоюзі наступного року. Про це нещодавно повідомив президент країни Анджей Дуда. Водночас із Варшави час по час лунають заяви щодо невизначеності деяких історичних моментів. Зокрема, Волинської трагедії. Що стоїть на заваді остаточному врегулюванню чутливих питань історії українсько-польських відносин? Про правду і міфи, про причини і наслідки Волинської трагедії журналісти подробиць поговорили з провідними науковцями обох країн. Дивіться наш спеціальний репортаж далі. Історія не повинна нас розділяти. Історія має нас об'єднати. Трагедія на Волині. Що стоїть на заваді остаточному примиренню України та Польщі? Якщо в Україні волинські події – це одна з багатьох трагедій, які сталися в наших українських землях, то в Польщі це один з центральних сюжетів. Чому Волинь стає політичним інструментом? І як російська пропаганда використовує історичні події для розпалювання ворожнечі між поляками та українцями? Спробуємо розібратися. Там, на Волині, поховані наші близькі. Кароліна Романовська хоче гідно поховати рідних. У липні 1943 року її дідусю було лише 13. Хлопець дивом урятувався під час нападу на село Угли. Зараз це Рівненська область. Згодом він виїхав до Польщі. Інші родичі загинули. Усі роки про те, що насправді відбулося на Волині, у родині Кароліни говорили лише за зачиненими дверима. Комуністична пропаганда і в Польщі, і в Україні ретельно приховувала правду. І лише після падіння комуністичного режиму про те, що сталося у 43-му, заговорили відкрито. У всьому селі Угли було вбито близько 100 людей, за різними даними 106 або менше 100. Однак скільки з них поховано в цій могилі? Точну цифру ми дізнаємось тільки тоді, коли проведемо ексгумацію. Йдеться не лише про поляків. Серед убитих були і українці. Усі вони поховані в одній братській могилі. Знайшли мертву українську жінку поруч з моєю мертвою тіткою, а на її грудях живе немовля. Це немовля вижило, пережило тиждень.
Ці події торкнулися не лише нас, поляків. Ці події боляче вдарили і по українцях. І тільки разом ми, поляки і українці, можемо вирішити це після стількох років. У міжвоєнний період Волинь була у складі Речі Посполитої. У вересні 39-го території зайняв Радянський Союз. Улітку 41-го – Німеччина. А вже в 43-му році цими землями прокотилася хвиля масових убивств поляків і українців. 11 липня Польща визначила як День пам'яті жертв геноциду на Волині. Однак, що ж насправді сталося того дня? Пояснює наш співрозмовник Ярослав Грицак, відомий український історик, професор Українського католицького університету. Ніч з 11-12 липня 43-го року декілька десятків польських сіл були затаковані загонами УПА. Треба сказати, що цей факт. Цей факт, який не підлягає сумніву. Далі можемо сперечатися. Треба брати до уваги контекст. Без цього контексту важко зрозуміти, що насправді сталося. Частина УПА була категорично проти цієї акції, засуджували її, як цю помилкову бандитську. 2021-го Кароліна уперше приїхала до України. До села, де жили колись її рідні. І поспілкувалася з тими, хто пам'ятав про ті події. А у 2022-му знову повернулася вже як волонтерка і заснувала товариство польсько-українського примирення. Можливо, спершу трохи божевільна ідея, бо ми не знали, чого очікувати, коли поляки і українці зустрінуться. А вони зустрілися і почали говорити одне з одним, почали вести діалог про події на Волині. І виявилось, що ми об'єднані більше, ніж роз'єднані. І що цей діалог про Волинь потрібен обом сторонам. Кароліна надіслала листа президенту України та подала запит до Українського інституту національної пам'яті з проханням дозволити провести ексгумацію людей, які загинули у її селі Угли Рівненської області. І вже отримала позитивну відповідь. Український інститут національної пам'яті вирішив підтримати мене і позитивно відреагувати на моє прохання домогтися ексгумації моєї родини. Як складається ситуація на рівні держав? Запитуємо у Антона Дробовича, директора Інституту національної пам'яті. Отримали запити від польських громадян безпосередньо на проведення пошукових робіт, на ексгумації, то будемо їм допомагати. Важливо усвідомлювати, що передувало трагічним подіям на Волині, кажуть історики. Події Волинської трагедії – це якраз 43-45 роки. Це етнічне протистояння між українцями і поляками, коли, власне, сума різних конфліктів, накопичені за декілька десятиліть між українською і польською спільнотою, спочатку на тимчасово зайнятих поляками наших територіях, а потім на територіях, окупованих нацистською Німеччиною, власне, був спровокований конфлікт етнічний. Як і польська сторона, так і українська сторона ще перед війною, а особливо під час війни, думали, що ці території треба максимально звільнити від чужого населення. З польського боку це без рахунки, щоб українці відправити за збруч. З українського боку, що треба максимально заставити поляків покинути цю територію. Історичні паралелі очевидні. У 30-х роках минулого століття поляки наполягали на тому, що землі Волині та Галичини мають бути у складі Польщі. А повстанці вважали, що це не так, що українці готові і будуть боротися за вільну державу. У 43-му ці території були під окупацією Німеччини. Українці не хотіли ні німецького, ні польського, ні радянського режиму на своїй землі після завершення війни. Там було очевидно УПА, там була армія АК, армія Краєва. Але що дуже важливо, що в 43-му році там появляється радянський партизан. Це була ситуація найскладніша, найстрашніша, яку, знаєте, описують історики, війна всіх проти всіх. Про своє бачення залагодження історичних питань розповів і видатний польський історик Гжегош Мотика. Загально відомо, що Україна сьогодні бореться за незалежність, що вона перебуває у надзвичайно складній ситуації. І ми в Польщі намагаємося якнайбільше допомогти цій країні та українській державі. І з цієї точки зору ця історична суперечка насправді не потрібна ні Польщі, ні українцям. Конкретні домовленості щодо ексгумації – це завдання урядів. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час свого візиту до Польщі обговорив конкретні технічні кроки щодо ексгумації жертв Волинської трагедії. Не повинно бути жодних політичних перешкод. Приємно відзначати, що маємо порозуміння та бажання рухатися вперед у конструктивному руслі.
Залишається ще одне важливе питання. А яка роль радянської влади? Цей аспект також обговорюють українські та польські науковці. У цьому регіоні активно діяли радянські партизани. Зрозуміло, що Радянський Союз був зацікавлений у розпалюванні польсько-українського протистояння. На жаль, ефективно, і я кажу це з жалем, сучасна путінська Росія також роздмухує волинську тематику, підігріває ці розбіжності, а також ускладнює порозуміння. Хоча існує потреба в реальній історичній справедливості, і Варшава, і Київ мають бути обережними, щоб Росія знову не втрутилася. Як у міжвоєнний час, так і в часи Другої світової війни Радянський Союз вів антипольську пропаганду серед українців, переважно православних, а серед поляків – антиукраїнську. Ми спостерігаємо, як саме це відбувається у наш час. Наталія Шумакова, Владислав Політ, Олена Логінова, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтер». Найбільший православний храм України – Свято-Михайлівський кафедральний собор у Черкасах – нарешті під контролем Православної церкви України. Відтепер він буде гарнізонним, і тут готуватимуть капеланів. Сьогодні парафіяни та громадські активісти зайняли територію святині. Рішення про відмову від Московського патріархату громаду ухвалили ще у липні. Але весь час зайти до собору віряни не могли. Не минулося без сутичок і сьогодні. Подробиці в сюжеті. Ось це відео сьогодні зранку облетіло всі стрічки новин. Із газовими балончиками парафіяни Московської церкви намагаються витіснити проукраїнських активістів зі Свято-Михайлівського собору. Ті зайняли храм ще в досвіта. В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Одразу після звернення і сталася сутичка у соборі. Проукраїнські активісти покинули храм, але ненадовго. У прихильників Московської церкви звичні аргументи на користь ворожого патріархату. А чому я не можу російською? У вас проблема у мові? Про перехід Свято-Михайлівського собору до Православної української церкви громада храму архістратига Михаїла вирішила ще в червні. Але зайти всередину храму у парафія досі не виходило. Що у храмі чинитимуть аж такий агресивний опір, не очікували. Це як секта. Вони настільки навіжені були, вони кидали на нас і скло, і лавки. Добре, що ми змогли через оці двері витіснитися. Ми вже вийшли за паркан. Ну це на все це Божа воля. Ми навіть не думали, що ми по-новому і сьогодні ми сюди зайдемо. Справді, Божа воля звершилася. Я думаю, що ми вже звідси не вийдемо. У наслідок сутичок майже три десятки людей звернулися по медичну допомогу. Загальна кількість людей, які звернулися за допомогою на цей момент тільки до нашої служби 26 чоловік, із них 14 оглянуті амбулаторно, 12 доставлені до лікувальних закладів. Основне це було опіки слизових оболонок перцовими балонами, було декілька переломів, пацієнти всім надана адекватна допомога. З'ясувати усі обставини конфлікту обіцяє і поліція. Поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а це хуліганство. Наразі встановлюються повні обставини подій, усі учасники інциденту. Також, коли розгорталися самі події на території, кільком особам було завдано тілесних ушкоджень. А до храму на першу молитву вже почали приходити і воїни, і їх рідні. Дотепер у Свято-Михайлівському соборі це було неможливо. Це є храм, гарнізонний храм Збройних сил України. Тут повинна лунати молитва за наших воїнів. Тут повинні воїни приходити молитися не так, як вони приходять і кажуть, я приходжу в формі, а мене сюди не пускають. Вони цураються українського воїна, тому що він їм ворог. Їм рідні воїни – це воїни Російської Федерації. Про рішення громади щодо переходу храму до Православної церкви України свідчать відповідні статути та зміни установчих документів. Після цього рішення громади УПЦ фактично втратило майнові права на нерухомість і лишилося на території святині незаконно. Сьогоднішні події – це відновлення справедливості та бажання громади.
Це додає нам твердої віри в те, що все буде Україна. Ті, які усвідомлять, вони дуже швидко стають українцями, вони відходять від руського міра. Ті, які не усвідомлять, вони просто перестануть впливати на уми наших громадян. Тож цього дня у храмі вперше провели молебень українською мовою. Віднині Свято-Михайлівський кафедральний собор стає гарнізонним. На його території планують облаштувати національно-патріотичні осередки, недільну школу та навчати капеланів. Щоб уникнути подальших провокацій, прихильників Московського патріархату біля собору організують цілодобове чергування. Сюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Сезонний тренд або економічна складова. Від початку року в Україні подорожчали продукти. У середньому майже на 5%. Що додало в ціні найбільше, а що навпаки подешевшило? Наша інфографіка далі. Почнімо з продуктів борщового набору. За даними Держстату, овочі за рік зросли в ціні на понад 50%. Найбільше здорожчала картопля. Її середня вартість давно перевалила за 20 гривень і подекуди сягає 30 за кілограм. Стільки само правлять і за капусту. Ціни на буряк стартують від 15, морква – близько 20, цибуля рібчаста – на 5 гривень дешевше. Якщо додати до борщу м'ясо за кілограм найдешевших свинячих ребер, доведеться викласти 160-180 гривень. Щодо інших продуктів, масло вершкове за рік піднялося в ціні майже на чверть. Здорожчали хліб, наприклад, популярний український, нині продають по 41,50, а молоко щонайменше по 39. Та є й добрі новини. Курячі яйця золотими вже не назвеш. Мінус 20% за рік. Здешевшили також соняшникова олія та цукор, а ось м'ясо вперто тримається торішніх позицій. Чому ж картопля і томати, які вирощують ледь не кожне господарство, головують у рейтингу? Чому причина дорожнечі? І яких цін на овочі нам чекати напередодні зими? Олена Логінова спілкувалася з фермерами, продавцями та імпортерами. Осінь – час збору врожаю і зазвичай низьких цін на овочі. Але цього року все зовсім не так. Деякі овочі сягнули рекордів здорожчання. Ми на одному з київських ринків подивимось, у скільки нам обійдуться осінні закупи. Червоний перець, баклажани, морква, помідори, гарбузи. Здається, від яскравих осінніх барв і пропозицій на ринку розбігаються очі. Перець купував, червоний такий великий. І жовтий перець. Все будемо вдома начиняти і їсти. І здавалося б, у розпал сезону треба запасатися вітамінами. Але люди беруть всього потроху. З великими пакунками ми не зустріли нікого. Із закупами цьогоріч сильно не розженешся, бо ціни кусаються. Картопля побила цінові рекорди цієї осені. Скільки ж вона коштує, давайте подивимося. Доброго дня! Добрий день! Розкажіть, в яку ціну у вас овочі? Картопля нас цікавить, морква, бурячок. Картопля, бачите, піднялася до рекордної ціни 30 гривень. Морковка по 35, бурячки по 30. Наскільки картопля здорожчала, якщо навіть порівняно з кінцем літа? Десь від вересня місяця наполовину. Було 15, стало 30. Вартість популярного овоча картоплі справді вражає. Особливо, якщо порівняти з минулим роком. Тоді вона коштувала втричі дешевше. Відповідно, сказати, що це там пік, на якому зупиниться, на жаль, не доводиться. А ми будемо і далі бачити зростання категорії цієї продукції. Не кидаю варіант, що ціна може скласти навіть в межах там 50-60 гривень за кілограм. Серед лідерів здорожчання – українські томати. За останні кілька років вони побили цінові рекорди. До них доєдналися і огірки, які стали ледь не делікатесом цього сезону. Піднялася суттєво в ціні і капуста білокачанна – 35 гривень за кіло. Бачимо у вас такі гарні помідори. В яку ціну? В нас сливка 45, м'ясистий гарний такий помідор.
помідор 55, є рожевий помідор 75 і є сливка гарна, крупна 58 гривень. А чому так дорого все таки? Тому що вже помідор польовий закінчується, починається парниковий помідор. Ось такі гарні огірки, і вони серед рекордсменів здорожчання – 95 гривень за кілограм. Чому в час золотої осені у нас такі золоті ціни? На, здавалося б, звичайні сезонні овочі. Про все розпитаємо виробників, українських аграріїв. Ми на Київщині. Ігор вирощує в своєму господарстві овочі і зелень. Показує нам угіддя, де нещодавно зібрав картоплю. Чоловік розповідає, бульба і справді вродила погано. Її майже немає. У кущі одна-дві картоплини. Чому цього року вона така дорога серед рекордсменів здорожчання? Справа в тому, що на це повлияло в першу чергу погодні умови. Було аномальна жара. Дуже мало вологи. Якщо ми подивимося на оцей лан, який я садив, то врожайність я взяв із середньостатистичного, що я отсюди збираю, разів у 3 менше. З картоплею зрозуміло, а що з помідорами? Вони також серед найдорожчої городини цьогоріч. Ідемо з Ігорем в теплицю, де ростуть томати. Пане Ігорю, розкажіть, як справи йдуть з помідорами, бо ми бачимо, що в теплиці їх вже немає. Сезон на помідори вже закінчився, погодні умови вже холодає, у зв'язку з чим помідори вже, як кажуть, зібрали останній врожай. Ігор показує нам останній врожай тепличних томатів. Пане Ігорі, ми бачимо ось такий гарний врожай у вас, помідорів. Скажіть, чому вони такі дорогі? Вони дорогі, тому що перше – це жарке літо, аномальна жара і відсутність було електроенергії. Це також повпливало на врожайність. Крім того, уже сезон помідорів відходить і нового врожаю немає. Тепер цей урожай допродуватимуть до листопада. І вже незабаром вітчизняні помідори, огірки і картоплю замінить імпорт. Звідки ми братимемо ці популярні овочі? Картоплю до України вже почали імпортувати передусім з Польщі, Литви та Латвії. Узимку її вестимуть навіть з Єгипту. Тобто бульба долає значний шлях, її доправляють автомобільним транспортом. А якщо брати Єгипет, то спершу морем до портів країн Балтії, а вже потім в Україну. Популярні помідори та огірки, які ми купуємо навіть взимку, Україна завозить здебільшого з Туреччини. Там для вирощування цих овочів у теплицях сприятливий клімат. Експерти зазначають, навіть за умов витрат на доставку, імпортна продукція може бути дешевшою за українську. На тенденції буде впливати, звичайно, військовий стан, інфляція, співвідношення гривні до долара, тому що закуповуватися вона ж буде відповідно за долар, і ціна логістики відповідно. Щороку ми завозимо майже 250-300 тисяч тонн імпортної картоплі, яка реалізується. Переважно більшість реалізується через супермаркети, великі гіпермаркети, тому що вони мають прямі контракти з імпортерами. І позитивний момент. В Україні таки є овоч, який теж здивував. Але цього разу гарним урожаєм і тим, що подешевшав. Це цибуля. Вона впала в ціні на 11% і коштує в середньому 20 гривень за кіло. Ось подивіться, скільки рибчастої вродило в теплиці Ігоря. Врожай цибулі, дякувати Богу, в цьому році гарний. Сильно здорожчувати, поки на даний період не буде. Це посаджена сухарєпка на перо. І через 2-3 неділі дамо гарний врожай зеленої цибулі на ринок. Так що люди будуть з вітамінами. Щодо цінових прогнозів на всі інші овочі, то ближче до зимових холодів вони можуть здорожчати ще на 15%, кажуть експерти. На вартість впливатимуть витрати на зберігання в сховищах та ситуація з енергоносіями. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.